Медичний центр «Сім'я» долучає своїх сімейних терапевтів до навчання за програмою MHGAP, яка допомагає лікарям визначити не тільки фізичний стан пацієнта, а й надати психологічну підтримку. Мета таких навчальних проєктів – сприяти формуванню у нашому суспільстві культури піклування про своє ментальне здоров'я, надати розуміння важливості і головних інструментів психологічної підтримки, які надалі допоможуть українцям дбати про свій внутрішній стан. Ми одні з перших залучилися до надання цих послуг на Закарпатті, і наші лікарі, практично перші медсестри, пройшли навчання по програмі MHGAP. Це є спеціальна програма, розроблена Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Mm-hmm. Дослівно це розшифровується Mental Health Gap. Gap – це є прогалина, Mental Health – це є психічне здоров'я. На даний момент це надзвичайно актуально, так як в країні іде війна. Ми працюємо із внутрішньопереміщеними особами, mm-hmm. але не дивлячись не тільки внутрішньопереміщені особи, але і інші громадяни, наші пацієнти потребують допомоги, психологічної підтримки. Завдяки навчанню за програмою MHGAP лікарі вже зможуть надати первинну і подальшу психологічну підтримку своїм пацієнтам. У разі необхідності надати людині з розладами ментального здоров'я направлення до відповідного спеціаліста, психотерапевта чи психіатра. Є пограничні стани, які потребують психологічної підтримки сімейного лікаря, виконання спеціальних вправ. Інколи достатньо прийти до лікаря, він розкаже, що необхідно для пацієнта, ну, тобто нас навчили, да, відповідні вправи, які ми пропонуємо пацієнтам. Є психотичні стани, є депресивні стани, є тривожні стани. Сімейний лікар, як психосоціальні втручання пропонує, так само вміє і фармакологічні втручання, тобто приписати препарати. Але він якраз може зробити, направити, проконсультуватись з психіатром. Після того людина не обов'язково маєте до психіатра, може повернутися до сімейного лікаря. Він знає, як слідкувати за самим моментом, під час якого проходить лікування. Більшість лікарів медичного центру «Сім'я» вже пройшли навчання, каже завідувач закладу Олег Карпінський. Пройшли курсове навчання з питань ведення психічних і неврологічних розладів на неспеціалізованих закладах, тобто на первинному рівні. Ми пройшли курсове навчання з основних таких найбільш поширених розладів психіки, як депресія, психози, епілепсія, дитячі та підліткові розлади. Лікарі навчені діагностувати і допомагати хворим вести таких хворих. Сімейних терапевтів медичного центру «Сім'я» будуть і надалі залучати до навчання в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яка заснована першою леді України Оленою Зеленською.